Вбивство у церкві, затримали наркодилера, порушник врізався в п'яного. Про ці та інші події в Запоріжжі області – далі коротко. Вбивство у Мелітополі. У першій годині ночі невідомі проникли в храм святого Пантелеймона Цілителя, побили 66-річного сторожа і хотіли на ташці вивезти церковне начиння і господарські інструменти, велосипед і телевізор. Їх, як передає слова настоятеля Рія Мелітополь, злякав випадковий свідок, якого вони також намагалися вбити. Той втік, двічі викликав поліцію та правоохоронців не дочекалися. Аж поки співробітниця храму не знайшла у 6-й ранку сторожа з розбитою головою. Він помер у лікарні. З травмами голови привезли до лікарні 33-річного чоловіка у Кирилівці. Він розпивав спиртне з 30-річним мешканцем Дніпропетровської області, який накинувся. На нього в результаті сварки. Його затримали на одній з баз відпочинку. Метадон в Бердянську. За збут наркотику затримали 34-річну раніше судиму мешканку Енергодара. Вона продавала метадон за допомогою так званих закладок. Під час обшуку за місцем проживання зловмисниці вилучили 130 пакунків з наркотиком з нагальною вагою 35 грамів. За цінами наркоринку їхня вартість 80 тисяч гривень. ДТП, де всі винуваті. На Хортиці 57-річний водій Рено виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із Hyundai. При цьому 62-річний водій останнього виявився на підпитку. Тест показав 51 соту алкоголю в крові. На обох склали протоколи, а у водія Рено вилучили права. Машини відправили на штрафмайданчик.